Старовинні будівлі Дніпропетровщини, найзнаковіші люди та події. І все це на світлинах, які представили на виставці у Дніпрі. Та спочатку для відвідувачів пізнавальна лекція. Дозвольте мені відкрити цю поважну виставку, яка присвячена 80-річчю звільнення Дніпропетровщини від фашистських загарбників. Прийшов подивитися виставку Антон Кістов. Чоловік розповідає, його дід воював у Другій світовій. Загинув на фронті. Події тих часів вже увійшли в історію, яку, каже, корисно знати кожному. Ми маємо бачити, чим наше місто було, чим воно є зараз, чим воно може стати, якщо ми не будемо докладатися повних зусиль, щоб відстояти нашу землю. Підтримую таку думку і Наталя Маневська. Жінка досліджує своє родинне дерево четвертий рік. Її близькі з Дніпропетровщини, тож ділиться неабияк цікаво подивитися старовинні фото. Потрібно цікавитися цією темою, бо вона дає багато відповіді на те, що зараз коїться, і на те, що було. Виставку присвятили 80-й річниці звільнення Дніпропетровщини від фашистських загарбників, розповідають у Державному архіві. Загалом зібрали 26 світлин і документів 43-44 років. Це оригінали документів, вони виставляються вперше. Раніше ми їх не демонстрували. Є документи з так званої надзвичайної комісії, фонду надзвичайної комісії по обрахунку збитків, заподіяних під час окупації. Подивитися експозицію можна буде ще 3 дні. Вхід вільний, але за попереднім записом, додають організатори. Наталія Богиня, Вікторія Горохова, Данило Варава. Open News. Телеканал відкритий.